Вітаю вас на каналі Лара Оракул. Це відеогороскоп українською мовою. Я залюбки виконую на прохання моїх друзів-англійців, великих шанувальників моєї рідної солов'їної мови. І сьогодні мова піде протіль сів на червень 2021 року. Ми розглянемо такі загальні питання, як що буде відбуватися в сім'ї, в стосунках, в коханні, на роботі. Можливо, ви отримаєте застереження від карт, а також пораду, що треба робити, що не бажано, що бажано уникати, наприклад. І ми спитаємо пораду карт. Якщо ви хочете персональний гороскоп, ви можете зв'язатися зі мною. Всі контакти ви можете знайти під цим відео. А ми починаємо. Отже, що буде відбуватися для тільців, для представників знаку тільець в червні місяці? І що ми бачимо? Якийсь новий початок. Новий початок. Ви будете мати тільці, в червні місяці будуть мати перемовини, тобто партнерство, перемовини, можливо, про якісь фінансові справи. Ви будете дуже багато контактувати з людьми. Можливо, також карта нам показує людину з великим фінансовим талантом. Це буде стабільність. Тобто це якийсь новий початок. Навіть сама природа буде вас підтримувати. Ви будете дуже наповнені ніби силою, природною силою. Що буде відбуватися в сім'ї? І знову-таки в сім'ї карти показують для тівців в червні місяці доля. Доля ніби перегородила вам шлях, але це тимчасові перешкоди в вашому житті. І ви будете стійко, як бачите, боротися з цими негараздами в житті, рухаючись до вашої фінансової перемоги. Що буде відбуватися в роботі? В роботі ми бачимо, знов-таки ми бачимо новий початок. Можливо, тільці в червні місяці будуть мати якусь дивову поїздку, пов'язану з бізнесом, з роботою. Також ви будете намагатися зберегти ті позиції, яких ви досягли раніше. І знов-таки нам карти показують, як і раніше, це новий початок, ніби новий старт. Ви будете мати, біля вас буде друг, який буде вас підтримувати у всіх ваших починаннях. Що буде відбуватися в відносинах? А от в відносинах, поки що буде деякий спокій, нібито заморожені будуть ці відносини, тобто будуть, можливо, тому що тільці в червні місяці будуть більш зосереджені на в сфері бізнесу. Вся увага тільців в червні місяці буде більш прикута до фінансових питань, в сфері бізнесу. Яка буде підтримка у тільців в червні місяці? Підтримку ви будете шукати у свого партнера, але карти нам віщують ось що. Як ми вже бачили, деяка ніби призупинка в розвитку ваших відносин з вашим партнером. Якщо ви в шлюбі, то з вашою половинкою, другою. Якщо ви маєте просто друга чи подругу співмешканцю, це буде більш як ніби щось буде, знаєте, утрубувати ваші стосунки. Якийсь ніби холод буде між вами. Але це карти кажуть також, що в той самий час це буде вашою підтримкою. Тобто ви можете більше зосередитись на роботі і на вашому фінансовому достатку. Що вони повинні? Які будуть перепони? Які будуть перепони? Перепони будуть такі, дивіться, ви отримаєте
якісь повідомлення, можливо, яке буде тяжко, як таке буде мати тяжкий вплив на ваше життя, і можливо, це якось вплине і на ваш дім. Можливо, ви отримаєте сумну новину від своїх родичів про, можливо, про хворобу одного з ваших родичів, і це буде пов'язано з вашою сім'єю. Який буде результат місяця? Дивіться, знову карти кажуть, що у вас буде, у тільці в червні місяці будуть мати якісь перепони, пов'язані, можливо, ці перепони, ці проблеми будуть вам, якби, сходити від сім'ї. Якась сумна новина, якась така, знаєте, сумна інформація. Але карти кажуть, тільці, ви повинні бути дуже терплячими і педантичними, дуже терплячими в цьому місяці. І не боятися брати на себе відповідальність, і щоб боротися з усіма негараздами долі. Знову ми бачимо друг біля вас, який буде вас підтримувати. Це дуже близький друг до вашої сім'ї. Який буде сюрприз? А сюрприз буде такий, бачите, ви буде, ніби тільці в червні місяці будуть рухатися ніби по замкнутому колу. Знов таки, неспокійне кохання, якісь будуть вас підточувати сумніви з приводу ваших відносин, якісь будуть сумніви, якась буде, можливо, розчарування, можливо, якісь будуть труднощі в стосунках. Тобто, якщо загальнити гороскоп для тільців на червень місяць, то я вам можу так сказати, в цілому місяць непоганий в фінансовому плані, ви будете зосереджені на бізнесі, на нових досягненнях, на нових більш високих фінансових результатах, але це вплине якось, але трошки буде підточувати ваші сили негаразди в вашій сім'ї. І яка порада? Знов таки кажуть карти, дивіться, що незважаючи на те, що тільці в червні місяці будуть мати якісь негаразди в сім'ї пов'язані, можливо, ви почуєте якусь сумну новину, що в ваші стосунки вмішується якась третя особа. Але карти кажуть, що ви повинні бути достатньо сильною особистістю, тому що і тримати свої емоції під контролем, тому що якісь необдумані вчинки чи слова можуть привести до конфлікту і ще зруйнувати ваші стосунки, ваші сім'ї або ваші стосунки з вашою другою половинкою, з вашою коханою людиною. Ось такий гороскоп на червень місяць для тільців 2021 року. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всім мира, злагоди і добра, і мої найщиріші побажання. Бай-бай!